У Курській області ЗСУ продовжують брати в полон військових РФ. Ще 30 солдатами поповнився обмінний фонд, повідомляють українські військові. За дві ходки пацани 30 типов взяли. За тиждень боїв у РФ, за різними оцінками ЗМІ, у полон вже вдалося взяти близько 1000 російських солдатів, серед яких багато строковиків, які не мають досвіду ведення бойових дій і практично одразу здаються. Наприклад, ці солдати колективно попросили обміняти їх на азовців. Ми срочники, які захищали оборону в Курській області, після чого попали в плен. Ми дуже просимо вас поміняти нас на бойців із полка Азов. Ми дуже боїмося і всі хочуть додому. Десятки російських військових загинули, потрапили в полон або зникли безвісти під Курськом. Призовники майже не мають законних можливостей уникнути відправки у зону бойових дій. Український проєкт «Хочу знайти» підтвердив перебування у полоні 47 російських солдатів, 30 із них – строковики. Це лише ті, стосовно яких надійшли заявки на розшук від родичів. Батьки молодих солдатів Курської області шукають будь-яку інформацію про своїх дітей і не можуть її отримати. Наші діти оказались в даній ситуації, в якій взагалі не повинні були оказатися. Большая просьба довести до сведення до нашого, в конце концов, де вони знаходяться. Це було б чисто по-чоловічески, створити якусь або гарячу лінію, або як-то. При цьому раніше Путін гарантував, що військові строкової служби не будуть брати безпосередньої участі у боях. Ярослав з Тюменської області потрапив у полон у 18-річному віці першого дня наступу ЗСУ на Курську область. О 4-й ранку по їхньому опорному пункту прилетіло, наказали одягнути бронежилети і піти в укриття, а о 5-й вечора дали команду до бою. Скільки у вас БК було? Патріошка. І опиту стрільби у тебе було два патрона? Так. Да. Ти розумів, що треба робити? Слідіть. Ну, от він говорить, команда к бою. Що ви? У вас 21 чоловік, ви всі розбіжались, да? Да. За кілька годин хлопець вийшов зі своєї позиції і нікого не знайшов на опорному пункті. Потім українські військові взяли його в полон. Обіцяли, що до кордону навіть не наближуся, каже інший військовослужбовець строкової служби Олександр, який здався у полон у Курській області. Разом із ним ще 9 осіб, 5 строковиків, один мобілізований, один сержант, прикордонник та капітан. Що я буду в Подмосков'ї, в танковому батальйоні, катати на танках, нічого такого, границі навіть ближусь. І все таке, воно по ітогу оказалось взагалі не так. Здаються в полон не лише строковики, а й бійці спецназу «Ахмат». Відповідне відео опублікував проєкт «Хочу жити». Там розповіли, що рейдові групи наловили кадирівців глибоко у тилу від кордону. Ті намагалися втекти, оскільки Рамзан Кадиров коли заявив, що бійці «Ахмата» у полон не здаються. Втім, факти свідчать про інше. Рамзан Ахматович, передаю вам привіт. Заберіть нас. При цьому кадирівці особливо цінний обмінний фонд, адже, як показує практика, російські переговорники бійців «Ахмат» забирають найпершими. Українські військові зізнаються, що абсолютно несподівано для них виникла проблема, пов'язана з величезною кількістю полонених у Курській області. Тепер їх необхідно доставити в табори для подальшого обміну. А це означає, що більше українських захисників матимуть можливість повернутися додому. Що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніше.